Відкриття змагань розпочалося о 10-й годині. Зараз ми знаходимося у місті Кременець біля лижних трамплінів. Висота цієї гірки – 30 метрів. З 30-метрової гірки стрибають діти молодшої групи. Десятилітній Віталій Дручків стрибнув у довжину з результатом 22,5 метри. Траса, в принципі, добра. Трохи лід є. Ну, так-то нормальна траса. А як стрибнув, як оцінюєш? Ну, я думаю, що не дуже і добре, і не дуже і погано. Довжина цього стрибка 11-річної Оксани Грушицької – 24,5 метри. Першим прыжком я задоволена, адже він був найідеальніший. Другий прыжок, ну, теж був нормальний. І, ну, як сказати, я теж ним задоволена. Це більша гірка. Її висота – 40 метрів. Ілля Чеболда стрибнув із результатом 38,5 метрів. Результатом я не дуже задоволений. Можу набагато далі. Траса така нормальна, тільки трохи трясе на трампліні. Перший стрибок – 38,5 метрів. Кожен учасник виконує три стрибка. Перший пробний, два – залікові. Стрибок оцінюється за техніку виконання і за довжину стрибка. Ну, довжина стрибка – то зрозуміло, що довжина скільки метрів скочує, стільки кажуть, але за стиль виконання стрибка судять 5 суддів. Значить, з 20-бальної системи. Рахується виконання поштовху на столі від риву, положення тіла в повітрі і саме основне приземлення. Спортсмени-двоборці, яких є 40, після стрибків бігтимуть гонку, повідомив провідний тренер Міністерства молоді і спорту зі стрибків на лижах з трампліна Роман Рудніцький. Є спеціальна шкала, переводиться в секунди, тобто 1 бал. 4 секунди. Тобто 14 балів, 15 балів, то 1 хвилина відставання. Тобто і спортсмени лижні двоборці, вони стартують по Гундерсену. Тобто хто кращий в стрибках, він біжить перший. Тобто і там хтось через 5-7 хвилин, 10 секунд стартує. Довжина стрибка, хто виграє гонку, той визначається як переможець змагань в лижному двоборці. Це вже більше 20 років, щороку відбуваються такі змагання, це офіційні змагання. За результатами йде відбір і формується збірна, тобто наші спортсмени. Отут, уявляєте, в Кременці відбираються діти, які потім виступають на юнацьких Олімпійських іграх, на чемпіонатах Європи, світу і на Олімпійських іграх. Марта Журавель, Юрій Багрій. Новини.